Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді індикатор ємності акумуляторних батарей. В нього є два види розмірів – зовнішні і внутрішні. Внутрішні нам потрібні для монтажа. Зовнішні становлять 33,5 мм, 61,5 мм. Внутрішні становлять 28 мм, глибина 13,5 мм і довжина 58 мм. На дисплеї в нас відображається поточна напруга, ємність у відсотках та ємність в шкалі. А також можна побачити температуру в градусах Цельсія. Датчик температури я взагалі на нього не розраховував, так як про нього нічого не писалося в описі. Але це такий приємний бонус. Даний пристрій має діапазон виміру від 8 вольт до 100 вольт напруги. В вімкненому стані має споживання в розмірі 10 мА, а у вимкненому стані 4 мА. Точність вимірювання складає плюс-мінус 1%. Як ми можемо бачити, 12,9 вольта в нас показує пристрій. І 12,93 показує в нас мультиметр. Точність його доволі висока. Він знімає покази з інтервалом у 2 секунди. Покази будуть завжди актуальні. IP-захисту тут, як бачите, ніякого немає. Так що майте на увазі, що використовувати його десь там, де велика вологість, не рекомендується. Даний пристрій підходить для таких видів акумуляторів, як кислотні акумулятори, літієві акумулятори та літій-железофосфатні акумулятори. Для того, щоб його коректно налаштувати, потрібно затиснути кнопку Set і перейти в меню налаштувань. Тут нам потрібно вибрати тип акумулятора. P – кислотні акумулятори, L – літієві акумулятори, F – літій-железофосфатні акумулятори. Далі йде в нас налаштування часу автовимкнення, потім йде в нас там, де ми вибираємо, чи нам потрібно автовимкнення, чи не потрібно автовимкнення. Тут ми вибираємо низький поріг напруги. Тут ми вибираємо сигналізатор низького порігу напруги. Так як у нас кислотний акумулятор 12 вольт, ми вибираємо значення в 12. А можна вибрати також від 12 до 84 вольт. Вибирається це за допомогою кнопки Set. Вибрали. Це нам вже не потрібно. Час вимкнення. Інтервал його складає від 10 секунд до 90 секунд. Поставимо, допустимо, 10 секунд. Ну, тут, звичайно, ми вибираємо on або off. Це вимкнення автовідключення або вимкнення автовідключення. Ми вибираємо вимкнення автовідключення. Далі йдемо низький поріг. Так як у нас 12-вольтовий акумулятор, ми вибираємо поріг в 10 вольт. А також сигналізатор. Сигналізатор ми також встановлюємо в положення вимкнено. От ми і налаштували наш прибор для свинцового акумулятора в 12 вольт. Як бачили, тільки що було вимкнення через 10 секунд. Є один мінус в цьому автовимкненні. Після того, як він спрацьовує, то сигналізатор не буде сигналізувати, що в нас низький поріг напруги. Так що я рекомендую його вимкнути. Для літієвих і літій-железофосфатних нам потрібно буде вибирати кількість послідовно підключених акумуляторів. Від 3 до 20 акумуляторів можна вибрати.
Для літій-железофосфатних акумуляторів можна вибрати 23 акумулятора. Наприклад, виберемо 24 вольта для кислотного акумулятора. Тоді для нього парі буде 24 вольта і має спрацювати сигналізатор. Отак він буде звучати. Але якщо буде встановлення автовідключення, наприклад, на 10 секунд, то він довго працювати не буде. Ну а на цьому в мене все. Кому сподобалося відео, ставимо лайки та підписуємося на канал.